Віце-президент США Майк Пенс, який є одним з ключових лідерів консервативного прохристиянського руху США, висловив зацікавленість відвідати національний молитовний сніданок України, що відбудеться в травні 2019 року в Києві. Про це повідомив народний депутат України Павло Унгурян після зустрічі з американським віце-президентом. Це може стати першим візитом віце-президента США до України.